Віра Бреннер з Києва із Наталією Огієнко з Кременчуга відтворюють музику 14 століття. Я представляю Європу 14 століття, приїжджаю на фестивалі Костянтина Пархоменко «Форпост Фемелі» з 2011 року. Здебільшого середньовічна європейська музика, також українські, також можна перегравати на Волинці навіть сучасні теми. Дуже подобається, рекомендую всім. Це дуже такий середньовічний драйв, який не можна ніде в повсякденному житті зустріти. Середньовічна музика – це реконструкція по середньовічним нотах. Ще я граю авторські теми. Майстриня з Ужгорода Юлія Єгорова-Рогова займається гончарством. Додає, для фестивалю привезла власну глину. Про фестиваль каже. Таке живе спілкування. Люди всі розумні, всі начитані, всі щось шуткують, фіглюють. І це не просто так, як знаєте, от, це така вишукана мова, це такі жарти, в книжках не прочитаєш. Ми будемо ліпити горщички, фігурки, середньовічні рельєфи, барельєфи. І планую людей залучити до спільнотворчості. Донька відвідувачки фестивалю Олени Запорожець із глини власноруч виліпила чашу. Каже, залишить як сувенір із фестивалю. Сподобалась автентична музика, дітям сподобалось ліпити чашу. Дуже цікаво, оскільки показали культуру, яка існувала на той час. І діти спробували ліплення вживу. З першого лисицького поєдинку щойно повернувся його учасник Дмитро Левченко. Каже, його обладунок має вагу у 25 кілограмів, ще 5 важить шолом. Я задоволений поєдинком. Супротивники були сильні, але ми з моїм сокомандником виявилися сильнішими. Це обладунок 15 століття, стилізація, скоріше. Європейський формат. Костянтин Миселевський представляє одяг Шотландії кінця 16 століття. Сьогодні тут заради фестивалю. Це найкращий фестиваль в Україні, тому завжди на них їжу. А зараз представляю шотландця початку 17 століття. Тобто це кінець 15-го, початок 16-го, десь 1600-ті роки. За словами організатора фестивалю Костянтина Пархоменко, перший фестиваль відбувається у Руській брамі. Пояснює, аби привернути увагу туристів. Завжди він проходив в старому замку, но ми так зауважили, що Руська брама, вона теж є дуже унікальною пам'яткою, але вона дуже обділена увагою серед туристів. Реконструктори представлені всі регіони України. Основний у нас період реконструкції – це Європа, 14-15 століття. На фестивалі є реконструктори, які відновлюють побут вікінгів і прадавніх слов'ян, каже Костянтин Пархоменко. Триватиме форпост 3 дні. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.